У Прилуках працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. За участю міського голови Ольги Попенко розглянули низку питань порядку денного. На депутатській комісії погодили виділення коштів для будівництва протирадіаційних укриттів в закладах освіти. Для ліцею номер 13 в міському бюджеті передбачено майже 26 мільйонів. Укриття побудують і на базі закладів освіти номер 2 та 14. Дані ліцеї стали переможцями державного проєкту «Дрім». В результаті цього з держбюджету до міста вже надійшла субвенція – майже 25 мільйонів на будівництво захисних споруд саме в цих закладах. Місто ж має співфінансувати близько 26 мільйонів. Суми, які передбачаються по програмі – це із бюджету 13 на протиреаційне укриття ліцею номер 2, 13 мільйонів 336 тисяч 478, державна субвенція – 12 мільйонів 98 тисяч 579. Для захисної споруди 14-го ліцею з міського бюджету планується виділення коштів 12 мільйонів 825 тисяч 968 і державної субвенції 12 мільйонів 530 тисяч 943. Погодили і зміни до проєкту міської цільової програми надання населенню первинної медичної допомоги на 2024 рік. Мова йде про забезпечення прилучан засобами реабілітації. Було передбачено програмою 200 тисяч, і ми вже їх вичерпали за перші 6 місяців, ну ще півмісяця 7-го. Питання полягає складне ще в тому, що зараз іде, ну це в деякій мірі зрозуміло, дуже велика кількість іде переогляду комісії МСЕК і всіх тих людей, які були раніше, підлягали огляду МСЕК, і вони мали ознаки інвалідності, просто вони цього не підтверджували, не зверталися до комісії МСЕК. Зараз йде дуже велика кількість визначення осіб з інвалідністю, які потребують засобів медичної реабілітації. Головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк розповідає, кількість осіб, що мають право скористатися пільгами Прилуцької міської ради, зросла майже вдвічі. Якщо в нас станом на жовтень-листопад місяць, коли розроблялася ця міська цільова програма, в нас на обліку було 31 особа, яка потребувала цих засобів, то вже станом на кінець 6-го місяця 24-го року таких осіб уже 56. Тому ми цю суму коштів змушені були використати за перше півріччя всю, і ми просимо 400 тисяч додатково до кінця року, щоб забезпечити цих осіб засобами медичної реабілітації, які додалися в тому числі в цьому році. Дане питання знайшло підтримку серед членів бюджетної комісії. Погоджено і проєкт міської цільової програми надання одноразової грошової допомоги жителям міста Прилуки на 2021-2025 роки зі змінами. Начальниця відділу звернень громадян міської ради Людмила Пашук повідомила, що на поточний рік Прилуцькою міською радою в бюджеті було передбачено 2 мільйони гривень для надання грошової допомоги на лікування захисників, що отримали бойові поранення. Також сказне міста підтримували і родини загиблих захисників. На ці потреби було профінансовано 5 мільйонів гривень. За перше півріччя цього року ми їх повністю використали і просимо ще додати 2 мільйони для надання допомоги пораненим і 2 мільйони для виплати коштів до почесної відзнаки. Хочу звернути вашу увагу, що протягом першого півріччя до міської ради надійшло 92 звернення від військовослужбовців про надання грошової допомоги. Це були як легкі поранення, середньої тяжкості і тяжкі поранення. І 115 членам сімей загиблих захисників була виплачена допомога. Це як на поховання, так і до відзнаки. Рішенням членів комісії було погоджено зміни в частині фінансування, а саме додали ще 4 мільйони гривень до даної цільової програми. Погоджено і зміни до проєкту міської цільової програми національно-патріотичного виховання в місті Прилуки на 2024-2025 роки. Додано 100 тисяч гривень на виконання даної програми. І з метою вшанування пам'яті загиблих героїв, а саме подальше облаштування алеї загиблих наших героїв, облаштування конструкцій та встановлення банерів з героями загиблими. Також у Прилуках створять поліцейську станцію. Для цього рішенням членів комісії погоджено надання приміщення за адресою вулиця Київська, 281 в межах першого поверху. Це державна програма. Усі розглянуті питання порядку денного будуть винесені на розгляд сесії міської ради.